Тарабанщик. А всі притяжі такі відвідини. Свята Марія відвідує Єлизавету сьогодні. Але зараз ми відвідуємо. Ми всі маємо бути вдома, а до нас прийде Марія. А, круто. Шкода. Шкода. Скільки ви виїжджаєте? Ми після вечора будемо їхати. Подивитись на... Давайте Марія прийде до вас перша. А, ви знаєте сенсі? Завтра ми десь після Добре. Щоб нас краще, то ми почекаємо півгодинки. А я присяду. Я не знаю, ми ж поки посадимо, поки поїдемо з того Києва, не будемо вже там вас. Так, я думаю, що за 5 годин, на ці всі вже ми маємо бути тут. Об'ятую, що ми вже не встигли. Раз, два, три. Мені Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті Бога. Господь з тобою, благослови на тебе жінками. І благословений плідона Твого, Ісус. Свята Марія, Матір Божа, молись за нас грішні, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Сьогодні у нас дуже цікава тема, яка називається «Звичаї нас в родині». Тобто нікому не є таємницю, що наша родина – це є певна маленька церква, в якій проходять різні обряди, і ці обряди мали би в ідеалі показувати дітям, навіть, зокрема, нашу родину, як представляти як християнську родину. І сьогодні ми, скоріше, подивимося практично, як в нашій родині проходять ці так звані обряди, звичаї. І, можливо, хтось з вас хоче, може поділитися, кого, як, чи повчимося у вас. Тобто є так званий літургійний рік. Тобто в літургійному року є, припустимо, Адвент, Різдво, звичайний період там загалом, і є великопостний період і великогодній період. Звичайний. Великопісний. І звичайний. Ну, звичайний. І звичайний, Адвент і Великий Піст. Ще, ні, є ще різдвяний період, пасхальний період. Після вже свято. І потім знову звичайний. Звичайний період, він виходить між після Різдвяного, перед Великопостом. Він дуже маленький. І після Великоднього йде вже звичайний. Там часто, якщо брати літургійний рік, то він буде звичайний. Так, у нас у родині загалом є певний вівтар. Такий, не вівтар, а маленький такий. Ну, маленький вівтар. Так, маленький вівтар. Зазвичай всі люблять на цей вівтар щось своє додати, особливо дівчата. Хлопці там не дуже, а дівчата люблять щось там, щось своє вставить, щось своє зробить. Що він собою представляє? Ну, поділись, що там представляє. У нас, ні, це не мусить так бути. Це в нас є, це ми ділимося, які не є. Ми хочемо послухати. У нас є така тумба, біля стінки так стоїть, тож ніхто її не штовхне, не переверне. Ну і там стоїть фігурка Марії, ікона Ісуса така старовинна, і свічка, квіти ще ми ставимо туди, коли є квіти. Але коли є... в залежності від якого періоду, трошки відозмінюється вигляд цього вівтаря. Якщо, наприклад, Адвент, то додаються 4 свічки,
Або у нас є чотири такі підсвічники, там де чотири однакові свічки. Колись ми робили адвентовий вінок і ставили три свічки червоних, наприклад, одна фіолетова, або теж однакові свічечки. Про адвент скажу. Коли оці свічки запалюються одна штука, потім дві, три. Тобто період тижня там? Дітям щось цікаво. Хто гарно молився, той задуває свічку. І хто гарно коли вже дві свічки, то вже двоє так стараються, щоб дві свічки вже задути. Тобто всі ці обряди, крім того, що вони нас об'єднують в церкві, якось допомагають нам пережити цей період, ще просто технічно спонукають дітей до молитви такої більш, не то, що правильної, а слухняність така, і на молитві більш зосереджені. Молитва, я не кажу, що це панацея, тому що всі мають дітей, і всі розуміють, що це молитва з маленькими дітьми. Коли вони виростають, проблема нікуди не дівається. Ну, вирішується. Прогресія. Це про адвент. Коли різдвяний період, у нас теж практикувала я на адвент ще календар в різних формах. Там була, наприклад, ялинка, і там були гудзики і числа, і туди ми вкладали бусинки, хто добрий вчинок зробив, і ми чекаємо там 24 дні залишилось до Різдва, там 20, і так, там, де, наприклад, 20 днів, і сьогодні я зробив якийсь чинок, туди кладу бусинку. Це теж таке спонукання дітей до чогось доброго, і усвідомити їм, що вони переживають, і на кого вони чекають. Коли приходило Різдво, у нас був вертеп, в різних теж постачах, була просто фігурка Ісуса лежала на цьому ж, на цій же тумбі, свічка, могла бути ялиночка, наприклад, або такий світильничок ялиночка, або маленька ялиночка жива. Один раз у нас був такий з картона, я зробила цілу шопку, як камін, з великих коробок. І це було велике дійсно, всі такі і так всі молились, там лежали в цьому. І діти знову ж таки візуально це бачать, і вони як жінки емоційно переживають, так і діти емоційно це переживають, і в їхній пам'яті це залишається, і вони ти їх спитаєш, і вони все одно пам'ятають, то Різдво такий вертем був, да? І вони потім дорослішують, і їм не так важливо вже, як виглядає цей вертеп, але з дитинства вони пам'ятають це. Це такі родинні традиції, які допомагають знову ж таки переживати літургійний рік, і вони знають, що зараз період Різдва, наприклад. Да? Різдво закінчується період, це все забирається. Майже одразу проходить Великий піст. Тут вже теж хто важко гаразд або нічого немає. Або... У нас виходить там сухо, і тут вже більш у нас така родинний такий звичай, ми робимо постанови. Тобто у нас є така певна постава дітей. Деякі менші діти, вони куча постанов можуть взяти, старші діти, подіймаючися плачевно, може їм казати по-іншому. Бо кожна певна постава, вона несе за собою щось відречення. Постанова. Постанова. І, наприклад, старше, а чому ми маємо це? Ми можемо зробити приклад те і те, і це маємо на це повне право. Я кажу, ви право маєте, але наслідки будуть від мене. Діти стараються мінімізувати ті можливі підречення від телефона на цей період. Вони таких варіантами роблять. А ти чому не відрікаєшся? Бери таку, кажу, без проблем. Ми беремо так, ви берете так. І тут певна дебата на цьому каже. Це так починається, припустимо, у нас великий піст. З цих дебатів вони переходять потім пізніше. Певну таку молитву. Наші діти якось поділили самі по собі, кожен молиться щось своє.
Тобто кожна дитина, Марія моя молиться за померлих. Разом. Тобто вони доповнюють одна одну. Або, наприклад, старші, там, вони у нас як в армії діди. Тобто вони як королі там. Нічого не роблять. Ну, типа того. Такі батько, що там гаркне, тоді вже починається щось. Щось треба зробити. Саме блаженство – це для нашої Варі. В неї саме хоромна молитва ангелочку мій святий. Вона цією хоромною молитвою завершує нашу так звану... Родинну молитву. Я б назвав її календур. Родинну молитву? Да, а чо, родина так воно і происходить, і ви думаєте в этом каламбурі. Зараз знайшли про каламбурі з ЮСК. Да, просто, ну, іноді буває, да, іноді буває дуже і дуже, а іноді, ну, спокійний каламбур. Період такий великопост, він дуже цікавий момент, тому що переключується із парафіальними різними набоженствами, там хресна дорога. Книжки, жаль, у нас не дуже такі популярні серед дітей, але основний варіант я хотів провадити хресну дорогу вдома в себе. Ну, ми живемо в квартирі, хоч маємо там будиночок, чи в процесі будування, чи розбудування, чи реконструкції, це важко сказати, в якому форматі він. То погляду на сусідів, того, що ми їх не шокували, сильним активним наших дітей, бо вони дуже нервничають, коли наші діти дуже активні. І то кажуть, дороги тої чи інші причини ми не впровадили ще так, що в нас вдома була непосередньо. Ну, коли приходить великодній період, ну там змінюється трошки вівтар, там вже все виходить певне. У нас є свічка, яка ми засвічували під час від служби нічної. Як це воно називається правильно? Резурекційна свічка. І вона ця свічка, вона сходить везде. Тобто вона на вівтарю, вона коли ми трапезу починаємо. Тобто це в періоді щось є, вона запалюється, і це у нас таким варіантом. Інколи приходять друзі наших дітей, то старші хлопці, наприклад, там варіантом, ну ми підемо скоріше. Нічого подобного. Поки не помогемось, ну не йдемо. Ну, спільно такий бунт, але по крайній мірі проходить. Багато переходить так на індивідуальне. Каже, я помолюсь, у нас просто велика кількість дітей, і тут виходить в часовому просторі, одні хочуть гуляти, інші хочуть, ну, в тому часі не можуть, скажімо. І тут підібрати, щоб всіх зігнати, правильно підібрав слово, зігнати, приходиться в більшості випадків заганяти. І коли ми заганяємо цих дітей, щоб молитися, то один чи два члени родини десь випадають. Щось в них з'являється, якісь важливі діла. Ну, зазвичай я там не буду звертатись в такі моменти, як перед їжами. Там. По-різному у нас проходить це благословенство. Інколи деякі діти в нас хочуть попіти. Інші, наприклад, давай швидше вже пішли. А, ну, в різні формати тут виходить. А інколи просто сидимо, я діти вже сидять і їдять. Кажу, що грішники молились? А вони кажуть, ждали тебе. Але вже їдять. Ладно, починаємо. Ще такий момент витикає, це набоженство, яке тут. Тобто, наприклад, майове набоженство, молитва Розарію. У нас виникає в тому, що діти мають розподілити. У нас так. Зазвичай такий момент виходить, що якщо Юля казала раніше, молитися діти менше, більше тако хочуть, а старші щось вибрикнуть. Не буду. Тобто питання йде вже такий певний момент протистояння. Якщо, припустимо, Варя може просто лягти Христом,
Або що кругом тебе, кругом, ну, кроме мене, там круга 5-6 десь крос, то це ще нормально. Но коли старші починають там проходити певні дебати, починаючи існування Бога і тому, на чому мені треба, тут виникає такий супротив. Інколи виходить, що це певні такі моменти, що ти відчуваєш, що ти безпорадний в тому чи іншому ситуації, і тут шукаєш альтернатив, як це зробити. І бувають різні випадки, коли починаєш знаходити шлях якогось компромісу. І не завжди воно вдається так зробити цей компроміс. Слава Богу, інколи мама. Коли я вже починаю тупити, ну це нормальний процес для чоловіка. Я вже здалий, аргументи вже не проходять, інколи береться ефект сили. Я не кажу, що це правильно, ну факт є факт. Ну вони вже знають, якщо батько... Вони вже розуміють, якщо батько починає нервничати, тоді вже починаються проблеми. Або будуть проблеми у дітей, або проблеми у батька. Одне з двох. Більшість випадків проблеми у дітей. Як ми казали, що ти батько, що ти нам знаєш. Я кажу, дітки, я в дитинстві дуже багато читав фантастики. Тому фантазії на вас всіх хватить на мене. І це в кращому випадку, коли батьки, наприклад, знаходять певні альтернативні шляхи, які не змушення дітей, а показування шляху заохочення, тому так званої молитви. І дуже великий момент в тому, для чого для мене був дуже один старий священник сказав таку річ. Постава батька на молитві дуже відіграє саму роль молитви в родині. Якщо батько, наприклад, я кажу суто по собі, якщо, наприклад, я втомлений чи не втомлений, прийшов і молився розарій, і я себе розслабончику так, на диванчик ноги доверху, розарій на до груди і супу там, не знаю, третій сон дивлюсь. Ну я так, трошки може нутрирую. Звичайно, діти так само будуть формуватися. І так вони ну, на слабоні будуть. Хоч я вже потім так робити не буду, але вони будуть робити далі так, тому що вони бачили, наприклад, батька. Батько дозволив, значить можна так робити. І потім, хоч батько вже Христом лише, але ефект того, що батько раніше так собі дозволив, вони тобі потім скажуть. Батько, ти ж так робив? І це вже стає певний момент. Але тут не відкидаємо роль мами. Ну, мама дійсно має можливість таку на тепло дає. І це тепло, інколи буває батько, може знайти, ну, я не кажу, що і мами буває, теж нерви здають. Але роль жінки, як того, яка дає дійсно підтримку чоловіку, і інколи на момент такий, що чоловіку здають нерви, ну, буває так, припустимо, у мене моя дочка старша, вона унікальна в тому, вона бачить всі такі слабкі міста. Вона хоче ще на психіатру вчитися, я не знаю, що далі буде. Треба йти вчитися. Ні, ну, тут я таке, як би сказати, доповню тут ситуацію таку. Ну, якщо спомнити там своє там юності і свої там, як я до цього доходив, я якби теж був якби не з того положення боку, що я молився кожен вечір. І це можуть бути послідстві, якби сказати, наших генів. А тепер я вже якби себе переконав у цьому, да, мені це помолитися, якби сказати, це не так дуже сложно. А діти, вони ще, якби, це таке моє розуміння, вони ще, може, якби, з одної сторони і бачать, і знають, а яка буде реакція така на спробу? Ну так, випробовують батьки. Дії.
ну, перша реакція там, да, давай, ну, але ж теж силою заставить молитися, ну, може, от вирвуться від цього силою молитися. Ну, тобто, власне, тут мудрість має бути, бо декого можна заставити, він дійсно буде молитися, але коли ти старший, то, звісно, силою тут вже не спрацьовує, тут треба вже так, мах на мах. А тепер я хочу почути вас, можливо, я... може, ще хочу дві хвилинки про літургійні ці події. Чому вдома бажано відображати цей літургічний рік, який проходить в костьолі, да? Просто, щоб діти бачили не тільки, що це в церкві, тільки в церкві, воно відривається від родини, а що це і на родину теж впливає. Ну, ці ж всі обмеження, відречення або набоженства, що церква як храм, парафія і церква домашня, що це все ж таки єдиний організм. А ми є таким маленьким гвинтиком в цьому організмі. І щоб це наше все функціонувало, то легше нам, щоб у нас от були якісь допоміжні такі візуальні такі якісь слово утекло. Візуально ми представляли ці періоди літургічні, і плюс, щоб ми знали це. Наприклад, у нас часто діти, міністранти, приходять і кажуть, о, нам сьогодні ксьонс там, то колись це було, да? Коли менше було, ксьонс розказав, як називається там пате, на келіх, ну, і такий рушничок, що руки витирають, як жулява. А звідки ти знаєш? Ну, тобто ми теж маємо знати це для того, щоб вони ну, теж розуміли, що якщо мої батьки знають, то і ми теж будемо знати. Ні? Ну, авторитет. Ну так, авторитет. Але якщо ми не знаємо, а якщо батьки не знають, то наші мені знають. Наші мені знають. Що ти мені будеш розказати, ти сам не знаєш. Ну, і що ти з мене хочеш, якщо ти теж нічого не знаєш. А тепер ваша черга. Не бійтеся. Якби так, не вставати. Я б хотів би так би, якби сказати, наголосити. Ну тут ще, мабуть, велика роль грає в нашим сучасним, якби сказати, міри, як ми виховувались, да? Ми ще там виховувалися, ще телефону того не було. Там якийсь телевізор він був, але він був такий скромний, не так як не говоря вже за інтернет, і планшет, і комп'ютер. І як би сказати, мені за іграшкою було побігати санками там на вулиці, а він, ну, йому не тягнеться до санків, він краще погуляє, посидить в комп'ютер, так. Да. І я там в тих годах бігав босим, а він босим навіть на вулиці не вийде, бо нема мене ж розуть, я вже посидить. Я до чого веду? Просто що, може, швидкість так нашого міра до цієї сучасності, що мені кажеться, що просто їхнє зросління в цьому сучасному мірі, і я його не розумію. Просто, ну, ну, який в нього може бути пріоритет в планшеті, ну він тобі ж не, ну, що ти там, хі-хі-ха-ха, ну, ти подивися, що там на вулиці робить. Ну, це якось об'яснити. Це є наше завдання, оцими всіми способами їх привертати до цих цінностей, які є глибшими, фундаментальними і, в принципі, потрібними. Ну, ми в родині таких особливих в нас немає, таких там, цих традицій. Але вони якби потихеньку починають з'являтися, да? Тому що поїздили на Оазу, то щось почули там в тій родині, щось там в тій родині. Щось там з'явилося, у нас вже можливість, там з'явилося в мене вдома такі, з'явилися у нас такі, якби тумбочки, ну, такі поставляємо квартиру, бо да, потихеньку з'явилися такі тумбочки, якби я зробила, щоб туди складати, просто тумбочки, а в куток замовили такі. Ну, якби в куток такий йде, і вона просто з такими цінами. І я зверну собі, бо мені вже Марію подарували давно, я не пам'ятаю, правда, як вона називається, правильно, Марія фігурки. О, і я її так зверху туди поставила. І був такий певний період, я потім переставила квіти, бо їм там бідно темно, вони там загинаються. Я навіть квіти, бо так певний період міняла, то ставила там якісь мене розцвіли маленькі, я туди біля неї так ставила. І вона стоїть на самому верху, вона там так і стоїть, її ніхто не знімав. Біля неї то там наставили різних ангелочків, там біля неї стоїть, і це так вона там завжди стоїть. О, але вже на цій антресолі, що вона ж з'явилася, ми трохи викроїли свого бюджету, і це
це було цієї зими, да? Чоловік вже давно хотів, ми купили собі вертеп. І нас Віталік старший, я щось там намагалася клеїти, але він сів сам з картону, зробив вертеп повністю. Я там дещо йому тільки підказала, але він клеїв його сам. І пофарбували, фарбували ми там його всі фарбою, там його фарбували, малювали, щоб він був схожий якби на будиночок, там і чорний, і коричневий. І кирпичі вони намалювали, спочатку так, потім пішли кирпичики малювати, намалювалися ті кирпичики. Розставили туди, ми там трішки їм помогли, якби вони зробили вертеп, дуже вони з цього тішилися. І я теж якби на адвент, що у нас поки тільки такий період, на адвент ввела, я теж купила ці 4 свічки, і ми оце як молилися, кожну свічку запалювали. А їм то в цей був адвент, то сестра роздавала такі ці плакати. Вони кожен день це. Вони вже йшли молитися, вже несли цього плаката, і що туди треба клеїти. І теж вони зачитували, кожен за то Віталік, то Уляна, бо Матвій, який ще не до кінця тоді ще не дуже добре читав. І вони по черзі там кожен день читали, і вони тільки прочитали, зразу вже клеїли. Фрагментик, да, там з цього зразу клеїли, і мультик ми дивилися там, що скидали з цього, і мультик ми дивилися, і ми молилися, і клеїли вже цю якби фрагмент. Ну, з таких, там ну, поступово, якби там, ну зрозуміло, що всі там вечеряють разом і так далі. Це вже діти трішки підросли, то стало це вже легше, бо як були менше, то не можна навіть сісти разом поїсти, бо це велика проблема була. Тоді так один їсть, та й не їсть. А, ладно, вже впустимо цей момент, бо він не клеїться, щоб не бути більш знервованими, бо то не вже. А вже як підросли, то вже трішки якби так змінюється. То, ну, з таких поки що в нас так. Ще ми таких поки більш ніяких таких не поводили. Я тільки так згадую, я так цього року мала планувати, і мені потім зайшло. Ми колись як з бабусею на 19 червня ми ходили плести віночки, я це пам'ятаю таку традицію. Я так мала цього року, хотіла якось би це зробити, і я так трохи прошльопала цей момент. От, то, скажімо, в такому плані, щоб ще разом сходити там на якісь свята з дітьми там збирати чи там квітів, да, щоб там їх посвятити чи це, щоб ще якось так трошки їду. Ну, поступово, все, на всьому вчимося так. Ну, ще в нас не все одразу. Ще просто може ще мотив такий, що в нас вони. Що він такий є перепад, великий, геть дорослий і геть маленький. Бо, якби сказати, я представляю, як би це було, бо тому що вже як Віталік йому там небагато, не мало 12 років, а Матвію 8. Ну, вроді би ж скільки там 4 роки. А якщо так подивитися, як вони себе ведуть, то велика різниця. То ще якби. Нагримати можна, але вже якби. Ну ще поки на молитву стоїть змогу. Так, без ніяких таких питань. Але ну, будемо бачити, я не знаю. Ще якось у нас. Будемо якось так. Якось ще супер. Ну, у кожного ще теж свій шлях. Да. У когось, ну. Потихеньку вчимося чогось. Давайте на купу, надо скоро будемо. У нас молитва є, так хочу сказати. У нас якби цих проблем не було. Не було. Не було. Значить. А, віхтар є у нас. У нас мало квадратних метрів. Моя віхтар зробив там в полках. Гарно. І ми це рішимо переставляти якісь меблі, то віхтар переставляємо. Ми так міняємо. У нас на рівні очей знаходиться ця поміщка. Там багато чого. Ну, крест, там, Марії, присідмося, Галілеї, там, все, щоб ангелочки. Вазочка. Все, потягаємо там, і вазочка з квітами міняємо, Колія. Щоб поможе для себе. Але, що хоч далі, навіть на місці. Останній час, чого, скажімо, з родиною були такі, ну, не то, що проблеми, але, якби, що її, може, немає, то передаємо молитви, за то, що ну, Марійка зараз, да, і бо ми 9 часов вечора розалися у нас постійно, ми молимося, там і де іконі, там, то, скажімо, вона цей час дуже активна. Ми так, один виходить, один заходить, те виключає мікрофон, те динамік включаємо, так, коротше, ми шифруємося. Але діло наше не в цьому ще. Так як всі говорили, як менше, збиралися там. Ти сам розгаю, ще щось інше, там літальні молились. Ну, щось таке по-різному. Спонтанно трошки молитви, трошки літургії, навіть ось на комп'ютері включав, ми молилися. Трохи щось брали, я заказав такі книжки, псалмі окремі, такі невеличкі. Трохи не так, такий переклад гарний.
І ми там читали, наприклад, по одному псалму і по одному притчі, навіть притчі з другої сторони. Але коли вони вже старші стають зараз, ну там уроки, є якісь об'єктивні причини, наприклад, там в коледжі, а там, може, і не в коледжі, зовсім, може, там телефон вже трошки. Але річ не в тому, тут я думаю, що чим вони старше стають, це 13, може, да, і такі вже. Я думаю, що просто так, ну, як би зібрати вже на родину молитву, то це треба, щоб цією молоді вже треба займатися, я думаю, так радикально, я взагалі не знаю, що цього. Я одне тільки, що мене розпахають зараз, що вони формуються. Бо була, ну так, чесно сказати, була труба. І треба, щоб їм займалися професіонали, священники, які не просто катехези для них. Катехези можна ще для мене, але для них. Їм треба такі священники, щоб вони от їх захвачували. Тоді вони, от я бачу, священники, хто з ними зараз займається, а це роками, от вони гарять зараз. У мене встає вранці, середньо от у нас є цю Біблію, я ніхто нічого не каже. У нас у середній нашої влади щоденний намет. Віддихає просто проти неї. Це був у неї після уваги, вона вже пережила минулому році перший ступінь, в цьому році, після першого ступеня, вона в неї щоденний намет. Це не наша заслуга. Їй важко, це вже заслуга нашій оазі священні. У нас дуже мало квадратних метрів, там прохідна кімната, вони завжди дуже, ну, чого ви мені заважаєте, сидіться цій дитині нема куди. Але, ну, це їй не заважає. Дітей треба зразу на увазі і священники, щоб не оце таке їх спасе. От коли вони будуть формуватися, тоді можна говорити про родину молитву. Дав їх там час, але вони приходять і на розгарі да, молиться, коли так. І їх можна вже і тобі годин з ними привезти, бо вони, ну, так от просто. Той період пройшов, що так збираємось, вони слухають, вони збираються. Той період пройшов. Далі, як кажуть, мої вже повномочі дуже маловат. Так, ну ми ж кажемо, що в нас поки би сказати. Я ще хочу сказати, ну, про поставу жінки на молитві. От так, як ми розказували про те, що там папа взривається, там, ну, щось почне там сварити, або силою якось притягнуть. І ми, ну, мами, ми зразу жаліємо. От жалко, зразу будемо. Тут треба трошки, якби, ну, мабуть, перетерпіть, ну, сама в такій ситуації не раз була, тоді у дітей буде не втратиться авторитет батька. Чотирині. Бо було таке, коли я там, ну, це зробила, і тоді, ну, просто пропала така якась повага, ну, до батька. От, це була моя помилка. А коли я сиджу так, да, молитва, збираємося, вони не приходять, і бачу, як вона вже починає, мама, ти чого? Ну, ти вважаєш, це так правильно, от як я не хочу, чи я не можу, що мене силою там треба. Ну, от, і тут важливо, щоб жінка дуже, як то кажуть, ну, важко цей момент, тому що їй хочеться і пожаліти, і зрозуміти. Ну, якщо це буде переступити цей поріг, то втратиться авторитет батька. Хочу сказати, треба гіпкість колосальна якесь. Бо от в гуткий період, от, що я кажу, що я вже виганявся на молитву. От вони прийшли, і починають щось там відвлікатися, я говорю, так, стоп, машина. Давайте сідемо, давайте гарно. Раз бачу, зможемо так, все вийде звідси. А вони реагували не так. Ні, я нікуди не піду. Я кажу, ні, ти давай, свободно, ти виходи. Ні, я не піду. Якщо я зараз скажу, то воно може затемити. Тут треба, опять вже, кожен місяць пройшов, пів року пройшло. Немає такого єдиного, ні, да. Що тільки так скажеш, так буде. Якось треба вже гідно. А чим старше, ще гідніше виходить. Mm-hmm. Як скажу, ну все, свободний, виходьте, то вони вийдуть, да, все, і привіт, папа. Я спасибо, папа, за що ти мені освітляв. Дякую, дякую. Ще хочу розказати про маленьких дітей, це нас чекає, мабуть, маленька підростей, і там вже нам колись один священник розказав про те, ну, про маленьких дітей. Ну, от жалуються батьки, що діти там, ну, відволікаються, десь пішов там, або не хоче там сидіти, молитися. Він сказав нам так, що, ну, не заставляйте так дітей, бо ви не знаєте, що от коли він пішов там, да, десь гуляє, ходить, думає, що в момент в голові в цей дитини робиться. Це може бути, ну, насправді молитва. Його, коли він там сидить, щось задумався, або грався. Боже, з ним працюємо. Що в той момент ніколи не можна дитину так просто посадити. І от ми молимося, і ти висидить. Це важко дуже для такої дитини. І дитина вухом десь там
Чому? Я хочу сказати, що для як Саші, да, для людина велика збиратися. Нашу Катя зараз думає теж, що так, ну, якби такий більш якусь мене молитву, щоб всіх отець зготував. От завтра літургія розуміється. Тут їм подобається, значить, треба шукати що він, да? Так заходить, скажімо, ну, таке будь, трохи практикувати. А це не може заходити, давайте може це попробуємо. Ну так, бо так, чого по рівні лінії так не вийде з ним. Не вийде. Ну, як ви кажете, да, свій приклад, звісно. Я сідаю, не знаю, там, що ви, а я все одно сідаю. Було таке, що ми трохнемо, так? Да? Ну, для занятого не Бог вийшло. Нічого, я сам не знаю, я сразу не був. Я сам помолюся. Там є сім, люди будуть молитися. Там мені більше буде, типу. Ну, в якому плані, що якщо ми будемо бачити, ми все будемо бачити, а не сідаю, молитися, все одно. Мої діти молитвою, одна родина ділилася і говорила, каже, ми ставали на молитву, діти старші не ставали. Каже, ми все рівно ставали для того, щоб подати їм приклад. І з часом діти повернулися і стали молитися. Так, так, тобто, так, просто потрібно, да, так, час потрібен і перечекати, да, тобто, ну, звісно, да, перетерпіти. Я зрозуміла, що це важко, да, це важко, це важко, це важко, це важко сприйняти, да, це важко зрозуміти, але і їх і насильно ти тягнути не будеш, тому що можна зламати оцю таку тоненьку грань і потім взагалі, як то кажуть, відбити охоту. Бо їм не ж, вони ж бунтують, приходить підліткових, їх рве, вони самі не розуміють, чого їх рве, куди їх рве, і що їх рве. Вони самі не можуть знайти собі місця, куди їм притулитися. О, і тому, якби цей... Сучасний мір їх притулює. Цей період, якби все рівно, не, якби, перечекати їм, коли потрібно. Не знаю, що в нас буде, звісно, щоб перечекати. Я відеально думаю, що треба відеально так просто думати, що треба, щоб їм було класно. Щоб їх тягнув, щоб їм було класно. Але знаєте, коли все ж таки, от, і власне ми приходимо до теми нашого дня сьогоднішнього, коли ми особисто зустрічаємо живого Бога, то ми будемо притягувати. А якщо у нас це формально, бо так треба, то ти цим нікого не притягнеш. Вони до Духа Святого, без нього це воно розсипеться потім, рано чи пізно. Десь раніше, десь пізніше. Ну так. Має бути фундамент міцний. Ну, а вас що? А у нас потіє вас. А у нас паду праву. У нас, ну, я так вже тут накидали, наговорили. В принципі, тільки так розкажу, що у нас, а зараз так підмічу, що наші діти – це наше відзеркалення. Не треба далеко шукати. От як ми робимо, так вони повторюють. От. Батьки не зійшлися ввечері на молитві, а не про нас. Просто кажу приклад. Не зійшлися, значить, молитва не відбулася, а можна сьогодні пропустити, профілонити, наприклад. Там. Ще там щось десь, хтось там не прийшов, хтось там втомився, хтось забувся, хтось так віднісся. Давайте батьки дають слабинку, давайте не будемо сьогодні молитись, давайте ще. Я до чого, що батьки це зеркало, діти це зеркало батьків. Батьки повинні давати якусь постійну стабільність. Правильно ви всі сказали, що можуть, не можуть, батьки стають. Нема, ніхто не став, батько сам стає, самі вдвох стали. До чого це є? З чого все починалося? З самих початків. Народилась Марійка перша наша. Була смишльона, і вона швидко почала говорити. У мене таке правило в машині. Я сідаю, ключ зажигання, перша дія, друга рімінь, третя чоло перехрестив. І їде молитва. Це перші три дії. І отак їдемо, молимось під твою милість. І пройшов якийсь певний час, і от ми почали молитися, ми їхали кудись. Ми почали молитися, і щось, я замовк чи що. А ця дитина завжди сиділа в кріслі біля мене. Я замовк, і вона... Вона не молилася ніколи, чи ми просто, може, не чули. Я десь примовк, а вона раз-раз і продовжила цю молитву. Тобто вона собі стабільно її... Заходувалася вже. І вона її продовжила. І я собі це якби намотав на вус, що оце от, ця стабільність і постійність мусить бути. І зараз, в теперішній час, наприклад, потім Тимофій прийшов, його черга. Він там вже почав щось вимовляти. Так, стали на молитву. А він як то шило, він там, сям, Маріна нервує, там я нервую. Але я собі пам'ятаю цю ситуацію, що повинна бути стабільність.
молимось, хай ця дитина повзає, але вона біля нас, вона ось тут з нами, батьки ось тут стоять на колінах, він там собі щось грається, але він чує. І знову ж, пройшов якийсь момент, і він щось, ми його не заучували, і він щось повторив, да, якусь молитву. Тобто прийшов момент, прийшов час для нього. Третя серія, Матвій. Він там, ну, це особлива дитина, він собі по-своєму там живе, в нього своє в голові, не знаю, в кого він вдався. Я знаю, в кого. От, і він, ну, от, його думки треба ловити. От тільки ще до початку військових дій ми там молилися, і ну, це все ж назріває. Ми молимося, щоб не було війни, просимо. А це ж дитина, йому цікаво. Танчики, ми там войнушки з ним грали, танчики на танчики, солдатики виставляли. У нас там цілі війни були, прапори, танки, літаки. От, а йому... Каши. А йому цікаво, і він, а він молився і каже, щоб була війна. От, щоб не було війни, а йому щоб була війна. І я зрозумів, да, що йому потрібно, показали йому приклад, ось дивись війна. І він побачив, що таке війна, і він почав молитися, щоб не було війни. І грав танчики відпали. Ні, танчики, вони ж якби нікуди не ділися, вони само собою є. Просто зараз вони вже грають ці танчики, але Матвій хитрий, він хитрий зараз. І він з Тимохою: так, ти русський, а ми, я українець. А що я русський, я не хочу. Тобто мале, а він уже так, ти будеш русським, а я буду українцем, український. От, це я сказав. З приводу зараз ми почали в жовтні, бо в нас була вечірня молитва, але вона була коротка. В жовтні ми почали молитися розарій. Нам отець Руслан Михалків подарував свічку спеціальну таку, і вона в нас вибула десь біля 6 місяців. Ми її палили до підвіконника, поки вона не... Я вже її виголупував, щоб вона горіла. От, і ми молимося кожного дня розарій. Так, ці діти починають, хто може, хто засипає. Це настабільна Марійка, може до кінця знати. Марійка може молитись на початку, вона молиться, перший десяток її, там десь вона потухла, в кінці ми вже на амен проснулася і щось знову молиться. Але стабільність є, ну, діти набігалися, нехай там позасипали хлопці вже під час молитви. Я вважаю, що краще під час молитви заснути, аніж просто заснути. Під час танчиків. Ось, ти хочеш щось про цьому доповнити? Тепер я скажу з приводу якихось таких от знаків, знаків да, від релігійного року. Щось, коли ще Марійка була маленька, то я пробував там. Ми робили з нею вертеп, потім Тимоха був пізніше, але вона перша була. Ми робили вертеп, і я намагався його не просто там, спочатку вертеп зробив. Да? Там є ясно, немає Ісуса, світло не горить. Чому? А чому не горить? А то почекай, ще не час. Поїхали на службу, приїхали, я вже бігом, поки вона там родяється, Ісусика підсунув, світло включив. Марійка, йди подивись, Ісус народився. Добре, народився Ісус. Потім пізніше там вже підсунув туди пастухів, бо вони прийшли пізніше по хронології, а потім вже там через певний час царів уже підсунули туди. І брали там в іграшках, щось з нею сиділи, коперсалися, щось там в іграшках. Ми вибирали якісь маленькі в неї там відеречка чи чашечки, якісь блюдечка, щось туди, щось там в фольгу золоту я скручував. Це так, це ось вони принесли якісь дари, щоб була якась асоціація в дітей. Це що стосується різдвяного. Потім вже Тимоха був старший, я вже робив їм, ми знаходили коробку, ми там вирізали. Вони допомагали, що кому Марійка, ходили на поле, шукали сіно сухе, приносили. Нас з дому виганяли з тим сіном, бо зараз все буде грязне. Ні, ми там з
стелили, діти вирізали, як там вирізали, косо криво, щось допомагав, вони там кирпичики, заборки, мохи було важливо забор зробити, щоб був якісний забор. А як? От, ну кому що, він це пам'ятає, я йому ящик з інструментом такий, він привіз його, там ключі, отвертки, хоч вони йому не треба, але він привіз, він там щось робив, ну така якась їхній підхід. Зараз ми вже цим не займаємось, бо нам подарила бабуся їхня, моя мама подарила вертеп такий великий, такі фігури великі. Сплачений. Так, то, ну, ось тому ми там теж періодично підставляємо, царі знову ж таки пізніше приходять у мене. Це має бути чітко. Ну, тата прийшли, значить, вже всі бачать. Казала, треба поставити. Кажу, ні, ще не дійшли. Так дощиком розкидала, я їх так ставила до них. Кажу, дивись, вони ще йдуть. А от їх хоча б в снігу заблудились, бо дощик був такий великий. І він їх поїх майже закрив. Вони ще не дійшли, ще йдуть. З приводу, це такий різдвяний період. Років 3 назад почали практикувати раральні служби, виїзд на раральні. Спочатку, знову ж таки, не тиснути. Я їздив колись, коли ще вони всі малі були, колись когось ще не було, там їздив сам, коли була можливість перед роботою. Потім бачу, що Марійка вже там дощ доходить, да, можна вже взяти, можна розбудити її. Вона їздила зі мною. А цих малих не чіпаю. Марійка вже заохотила Тимофія через якийсь певний період. Ага, і він уже загорівся, бачу. Хоча його не розбудеш в школу, але він загорівся. Тато, ти мене розбудив. Розбудив. І вже в цьому році я не заохочував Матвія, а вже вони його самі накрутили. І він уже і він тягнеться вже. І він уже теж так не хоче в садик, нікуди не хоче встати, спати. А це вже встав бігом штани, вдягається, все, розбудили, помилися, все, поїхали. Все. Тобто вони вже підтягуються. Їм, звичайно, що їм там сестри, монахині, їхня заслуга, вони щось заохочують, роблять календарі, щось вони там малюнки. Да, вони додому беруть, вони по черзі витягують номерки там, чи що сердечки, зірочки, неважливо, беруть додому чи Марію, чи Йосипа, чи дитятка. Ну, заохочують їх. Ми батьки також повинні, ну, раратні служби, значить, ми також повинні туди їхати. От, це приклад, і діти їдуть з нами. Це що стосується різдвяного періоду. Колись в адвентовий період, в цьому році, як ніколи, ми на всі хресні дороги були. Якось раніше так було, що, ну, якщо там малий-малий, дуже вже там під груді, то ніхто нікуди не їде, а ці діти постійно слабнуть там вже, то поїдь додому, бо вже того щось там. То ми от вдома намагалися, я пам'ятаю, чітко пам'ятаю два рази, що я робив хресну дорогу вдома, просто розвішував картинки, там листочок, перша, друга, третя, четверта, п'ята. І по хаті ходили. Я з книжкою, Маріна з Матвієм, а той несе свічечку, а той несе Христа. І це заклалося в пам'яті. І Тимофій пройшло два роки, і він десь витягується з своєї коробочки. Каже, тато, а ми будемо робити? Ми будемо по хаті з Христом ходити? Кажу, поїдемо в храм. Тоді, кажу, не було можливості, ми ходили по хаті з цією свічечкою. Йому було цікаво. В цьому році вони вже, їм було цікавіше, бо вони вже в храмі йшли. Я несу хрест, вони з боку зі свічечками. Тобто це вже зовсім інший рівень. Але я до чого кажу, що це все якась така, ну, ми відповідаємо, ми батьки відповідаємо за оце от виховання дитяче. Я собі мінусую, що не завжди на це є час. Час завжди є. Ліньки. Лінь і якесь таке небажання, чи там, чи, ну... Я втомлений, немає часу. Щось таке оправдання, чисто такі оправдання. А потім вже буде пізно. От коли ловишся на думці, що так потім вже буде пізно, треба зараз цей момент ловити. Тому... Вже не згадаю. Тому треба, ну... Я взагалі не дотягую там в районі плінтуса, але треба намагатися, бо батьки – це приклад для дітей. Як батьки роблять, так і якщо батько перехрестив чоло за столом, то з часом син до цього привикне. Якщо батько руку за чаркою тягне, то пройде час, ми знаємо, це і син буде тягнути потім. Якщо батько курить, і син буде тягнути, то діти нас копіюють. І величезна відповідальність наших батьків
як ми цим дітям час виділяємо, як ми з ними проводимо. І ця увага, що тат, подивись, тат, подивись. Потім захочеш, а він вже тобі цього не скаже. Інша тема. Ну. Ще приклад Святої Неділі. Свято ж, так, і вони чекають, і така традиція у нас, що печемо млинці і хот-догі ввечері. Вони вже знають, що неділя, це неділя. Катехези, суботу відводимо постійно. У нас так по часу взагалі не співпадає. І в вихідні випадають, бо катехеза у Марійки, хор неділю у Марійки, бо кого там? У Тимофія в один час, у Матвія в інший, і ми так в роз'їздах. Але неділя, служба катехеза і ввечері це хот-догі обов'язково млинці. І ще б сюди, може, якісь, хочу ще 5 копійок вставити, традиції. Шкода, що ми забуваємо традиції. Просто завтра буде Різдво, це буде Коляда. От ми забуваємо ці традиції. І зараз в теперішній час важко передати ці традиції. Я намагаюся так, щоб там, ну, без фанатизму, 12 травна там. Але оцю традицію, як церква каже, що там запалити свічку, батько читає Євангеліє, вони там ще давай стоять, читаємо, потім уже оплатком ділимося, потім. Ну, оцю традицію. І плюс ще. Ну, не знаю, як для мене важливо, я народився в сільській місцевості, для мене важливо ще наші народні традиції. Це ж саме колядники. Дітям, я в цьому місті, в Києві, блін, Різдво, як же ж їм колядників показати, хто ж це? А там як відбувається? Якщо хтось буде колядувати, зайдіть в такий-то будинок, в чатах пишуть, в таку-то квартиру хай зайдуть. В чаті, в домовому чаті пишуть, якщо побачите колядників, чи ваші діти будуть іти, зайдуть в квартиру 183. А ті пишуть, і відкриють просто. Не хочуть. От такі традиції. Хай заходять, так? Так, а хто хоче прийняти, пишуть просто, хай прийдуть. Хай прийдуть таку-то квартиру. От, і ми батьки вже... А що, це може зароджається так? Це погано. Це закривається. Це все закрива, лавочка закривається. Ми, батьки, не передаємо традиції нашого народу. Ну, понятно, якщо воно. Тому сіліше, воно попростіше, там зібралися молодь, як у нього. І там буде до хати, до хати, до хати, до хати, не ходили. Давайте підсумуємо, вже в нас час спинає, вже діти наші пішли вже розігрівати, і нас будуть годувати, а потім діти наші. А що, нас вечеря? Вже вечеря. Дивіться, у нас будуть зараз... Як трудні. Зараз будуть зміни, так як у нас селібрація прийшла, тут важний тема підняли, дуже важлива ця тема цих традицій, я згоден повністю. Ті традиції, які були в моїй родині, наприклад, моя бабушка прилипа, на жаль, вони не є в моїй родині. І хто в цьому винний? Батьки. Я не просто поправдуюся. Я так час мені. Просто розумієте, ситуація в тому, Іван Павло, це не мої слова, це Іван Павло II. Якщо людина пам'ятає своїх традицій, по історії. Тому згоден. Треба сумовує. Перша важлива річ – це постава батька. Всі згодні. 100%. Якщо постава батька буде нормальна, то з часом, незалежно, сава не спить, треба розуміти. Буде все робити, щоб діти не ставали на молитву. Але, як сказав один старий священик, мудрі слова, якщо батько молиться, то всяка нечисть тікає з хати. Це постава святого Йосипа. Тобто, якщо батько зробить железну поставу, то нечисть буде бомбити, але іменно від постави залежить, як діти будуть ставати. Ну і другий момент такий. У нас є половинки, у них унікальна фантазія. Вони бачать те, що чоловіки зазвичай не хочуть бачити. Ну, я про себе. Тобто, моя дружина любить різні ці вертепи, тому все це робить, украшати. На мене трошки це напрягає, чесно скажу. Але з іншої сторони, коли вона це все зробить, і ти бачиш реально цю красу, то, що вона зробила, інколи це буває, да, що ніч не спить вона, але вона своїм міти доходить, це заслуговує на того, що... Подякувати по цілу чтічку, да? Але діти потім наслідують це і теж... Да. Це традиція. Це традиція. Передавання традиції. Так. Да. І тому
Оце, що ми почули, кожен має з нас взяти в собі, відібрати те, що, і внести, що ми почули, і внести в свої родини. І можливо, я розумію, що кожна родина – це індивідуум. І це кожна родина, вона має свій шлях і свої традиції. Як це не трошки звучить. Навіть як Різдво, кожна родина іншу проходить. І вона не має купувати інше, вона може взяти за основу щось. Але ми маємо це передавати. Амінь. Слава Христу. Ну тільки один маленький момент. Є традиція деяких родин святкувати Івана Купала. То давайте таке не будемо передавати. Хуже традиція, якого там в кінці листопада стукає в двері. А Хеллоуін, перший. Тут дозвольте щось там хейловінувати. Кажу, до свідання. Прийшли б нас так, до свідання. Виходьте, ми християни, ми такого не робимо. У мене двері підписані сьогодні. Добре, йдемо на вечерю і будемо разом. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Як було на початку. Нині повсякчасні, на віки вічні. Це все не зберігає. Як трупні, ми дмоє. Треба ще розмножуватися. Розмножуватися. А це що ми сидимо?